Шановні друзі, дякую, що запросили. Ну, по-перше, знаєте, багато інформації, яку я сьогодні почув. Прошу вибачення за ту зустріч, яка пройшла досить стислі терміни, тому що тут, ви знаєте, тоді було нагородження АТО, і ми не планували такий діалог, взагалі-то я, якщо чесно, то цим питанням займається голова обласної ради. Я по поводу своїх повноважень туди не маю відношення до цього, але якщо ви прийшли до мене, то я ж мушу вийти і про щось поговорити з вами. І тому така зустріч, безумовно, для мене цікава. Цікава в якому сенсі, що я все-таки ж не тільки перший заступник голови обласної ради, але ж я ще й депутат, і мені все, що відбувається на комунальному підприємстві, це дуже важливо і дуже цікаво. Знаєте, є такий вислів серед лікарів, мабуть, і у вас гарний, не навреди, да, не нашкодь. От я коли зараз оце все чую від вас, і той період, який був з четверга, я теж почав вникати в тему, в фармації, і почав збирати інформацію, спілкувався з багатьма людьми, і ви їх цих людей знаєте. І мені було цікаво взагалі, як створювалось підприємство, як воно розвивалося, яким чином воно дійшло до того, що зараз відбувається. Тому, ви знаєте, є процеси об'єктивні, еволюційні, вони йдуть. А є процеси, які називаються вибори. От відбулися вибори, прийшла нова влада, так? Новий склад депутатський. І ви знаєте, ми тільки прийшли і почались відразу такі повсти чутки, що фармацію хтось намагається прибрати, там, купити там, і таким чином. Ну, я не фахівець, я відразу скажу, я мало розумію специфіку підприємства вашого, хоча до цього я в бізнесі досить давно, і так взагалі, то ваше підприємство, якщо брати так, воно нічим не відрізняється від інших підприємств, розумієте? Структура та ж сама. Люди, приміщення, оборот коштів, закупка, реалізація, але я уважно прочитав один документ, і мені стало зрозуміло. І тут я згоден з виступаючими, що не можна требувати показник прибутковості підприємства, яке несе велику соціальну нагрузку. Не можна. Тому що я 4 строки був депутатом Кременчуцької міської ради. Я знаю, що таке комунальне підприємство, яке може заробляти кошти, а що таке комунальне підприємство, яке апріорі не може їх заробити, бо воно несе велику соціальну нагрузку. Тролейбусне управління перевозить пільгову категорію населення. Пенсіонери теж саме. Ну як від нього можна требувати прибутковості чи кричати, що чого в тебе старі тролейбуси і ти так погано робиш? Отак і у вас. Коли я подивився, скільки у вас аптечна мережа і яка частина із них апріорі не може бути прибутковою, бо вона знаходиться, правильно, тут виступали і от мій земляк з Багачки, я ж сам з Гоголєва, з Матішівки, то я знаю, як вона може бути прибуткова, розумієте? Коли вона знаходиться в аптеках у нас в третій лікарні, тут же з Кременчука є, з дівчинка виступали, так? Да? І який там оборот коштів? В першій лікарні, в другій, третій лікарні. Я знаю, які обігові кошти. І як може ота аптека зрівнятися? Площа та ж сама, зарплату дай, але туди ще довези. А затрати ті самі. Електроенергія, опалення. То я прекрасно розумію, що не можна казати, що давайте нам прибуток, і ми тільки будемо оцінювати вас. Ні. Моє глибоке переконання, і моє, як першого заступника, і я не можу сказати за весь депутатський корпус, це питання буде безумовно оговорюватись, але я теж буду виступати, я маю свою точку зору і свою думку, що не можна з цього підприємства требувати якихось прибутків, знаючи, яку велику соціальну нагрузку воно несе. По-перше. По-друге. І тут, ви розумієте, не треба кидатися з однієї крайності в іншу, бо якщо так піти, то логічно буде те, що ви прийдете через півроку і скажете, а давайте нам же ще з бюджету кошти, бо ми ж, бачите, ми ж таку соціальну нагрузку несемо, у нас навіть і коштів нема. Мушу зразу сказати, я буду перший, хто скаже ні, ні копійки не дам. От для цього є керівник, є менеджмент,
який повинен це підприємство вийти на такий рівень беззбитковості, скажімо так, щоб забезпечити нормальну робочу платню працівникам, забезпечувати нормальну транспортне сполучення. Ну, що я кажу, ви все про це розумієте, про що мова йде. Тому меседж мені буде такий до вас. Ну, в кінці березня відбудеться сесія обласної ради. На сесії обласної ради затвердиться це положення, про яке ми зараз кажемо, що воно недолуге, недосконале, що має там те. Я зараз чую і про це я теж буду аналізувати і говорити своїм колегам, що давайте, ми ж не фахівці, розумієте, ми ліземо в ту специфіку, де ми нічого не розуміємо. Є в нас колеги, які мають відношення до вашої сформи, я не маю, але розуміння потрібно бути, що якщо ти залізеш тут і зразу почнеш отаке, то дійсно, ми таке тут наворочуємо, що потім же ж із цього підприємства нічого не буде, розвалить лише всього. Створити погано. А якщо ви з 2004 року кажете, ви створені, це вже 12 років ви працюєте. Кому, як не вам, зрозуміло, де, як і ефективніше працювати. Тому, безумовно, колектив має прийняти, ну, не всі ж, безумовно, не 80 чоловік, але ваші представники на комісії мусять бути. Мусять, обов'язково, я буду ходити на комісію і слухати вас, і правильно, і ви це повинні розтлумачити депутатам, і це нормально. Що потрібно зробити? От я як депутат, як перший заступник, я хочу якнайшвидше покінчити з оцими конфліктами, які зараз створилися і відбуваються в колективі. Це ненормально, це шкодить всім, розумієте? Це поганий імідж для влади, для власника, для нас. Ну я ж представник власника, розумієте? Я ж прийшов, тому що власник є обласна рада. І, до речі, згоден. За дуалізм тут Микола Іванович, да? От правильно казав, багато власників. А що робити? Ну от така в нас система, така в нас бюрократична, недолуга система, коли є і обласна рада, і повноваження є облдержадміністрації, є департаменти. І вроді воно таке, що я розумію керівника, і кожен дзвонить, кожному відчитайся. Голова каже одне обласної ради, держадміністрація, департамент, заступники, председателі комісії, просто депутати лізуть. І як подумаєш, так тільки на масі роби, давай інформацію, розказуй, що я розумію, але ну от така ця система, розумієте? І отут теж керівник має обладати отими здібностями, який повинен бути комунікатором, розумієте? Тобі ж вистроїти таку логічну цепочку і працювати таким чином, щоб ідіоти не лізли до вас отут, не кричали, що по чому вам продавати, де у вас дороже, де у вас дешевше. Є ж такі, ну їх же хватає, розумієте? Вони ж прийдуть і розкажуть, чого у вас так, а не так, розумієте? Це ж у нас дуже гарно. Тому керівник повинен бути. Я впевнений в тому, що ми повинні як можна швидше провести оцей конкурс, обрати на конкурсі, затвердити отого керівника і поставити крапку в оцих перипетіях, які зараз творяться, розумієте? Але ж не варяга. Не варяга. Шановні, я ще раз кажу, от давайте ми цей вибір, от ви розумієте, якщо ми апріорі зараз оте хотівки, оце отакого, не отакого, я ж ще раз кажу, є комісія, є претенденти. Будь-хто ж із вас має можливість піти, заявити свою кандидатуру і відстоювати. Розумієте? Кого бере комісія, вона потім прийде на ця кандидатура, має затверджуватись на обласній раді. Механізму іншого не буде. Керівник буде призначений саме таким чином. А яким чином керівник спрацюється з колективом, це досить важливо, і це вже на совісті буде цього керівника. Чи має він здібність таку сплотити колектив між себе, чи він буде тут, як ви кажете, зайде і зразу потоки, в кого купляти. Я ж розумію, люди добрі, я ж не дурний. Я що, не розумію, що відбувається? В якій країні ми зараз живемо, розумієте? Прийде керівник комунального чи державного підприємства, він знає, що у нього 3 роки, йому треба заробити кошти, а де їх тільки заробити? На отках. Ну що, ми не знаємо, про що ми говоримо, чи що? В кого серце буде боліти? За ту підприємство, за ту аптеку в Багачки, чи в Машики, чи це саме? Ні. Тут саме головне десь закупити, отримати свій куш. Тому наша задача, як власника, і моя, не допустити цього, моніторити ціни. Це ж нормально.
Що, я дурніший від вас, а ви розумніші від мене. Я що, теж не можу взяти і подивитись, по чому що закупляється, яка націнка, яка реалізується. Згоден з виступаючими, які казали, що неправильно. Кричуща ситуація, і вона мені дуже не подобається, коли аптеки вашої мережі розташовані в тих місцях, де вони невигідні, а на вигідних місцях стоять лікарні, які стоять аптеки, які належать або головному лікарю, або комусь з райдержадміністрації. Тому я зараз, після нашої розмови, на сесію все-таки буду говорити хоча б в тих лікарнях, які належать до нашої обласної власності, все-таки отут передивитись, що у нас робиться. Я вважаю, це теж ненормально. Але розумієте, як оця корупція пустила ті метастази, я ж бачу, як вони в Кременчуці, та воно ж ніде не відрізняється. І ви ж саме приводили приклад, що, казалось би, ваша аптека, наша аптека, яка несе соціальну нагрузку, яка має повний перелік отих противірусних, протирепозних медикаментів, я розумію, що це ж оборотні кошти вимиваються, що це ви на склад робите, розумієте? Я розумію, як вам важко. І тут аптека, яка, ну зрозуміло, я ж сам вам матір тільки виписав з третьої лікарні. Принесли що? 6 тисяч гривень за лікарню. Ну що, пішов, заплатив. Ну не вашу аптеку, я вам скажу. Яка була така, заплатив, розумієте? Тому я вам кажу, дійсно, отут є несправедливість. І отут уже наша задача. Не ваша, а наша задача, як власника, як депутатів, навести в цьому лад. Передивитись, які обласні лікарні, ну, лікарні обласного підпорядкування, і там, де аптеки, отут правильно, м'яч на нашу сторону, і ви правильно кажете, люди добрі, ви ж там сидите в обласній раді, а ну піднімайтесь і нам допомагайте, згоден з вами. Тому не буду довго затримувати вас, ще раз скажу. Перше, порядок недосконалий, зараз трішечки підрегулюємо. Ходіть на комісії, обов'язково представники ходіть на комісії. Приймаємо це положення, об'являємо конкурс. Всі бажаючі, хто має в собі енергію, бажання очолити підприємство, ради Бога. Комісія там, конкурсна комісія є, потім все це на, знову ж таки, на наступну сесію. Перед сесією знову таки треба почути думку колектива обов'язково. Значить, ну, прийду я до вас, якщо запросити, чи прийде голова комісії, чи прийде там інші депутати. Я вважаю, що це нормально, перед тим, як іти на сесію. Але хочу і вас, шановні колеги, попередити, що, щоб не було спекуляцій на цю тему, розумієте? Щоб ви любу кандидатуру, ви апріорі будете відторгувати від себе, бо ви тільки не з нашого колективу. Ну, погодьтеся, це вже буде перебор, ну, давайте чесно скажемо. Тому я вважаю, що кандидатури будуть, вони будуть відібрані, буде один, два, три, які, ну як це робиться, знаєте, перший, другий, третє місце, потім вони пройдуть іще один якийсь там наш внутрішній, колеги, депутати позадають питання на комісіях, з колективом, нехай ці претенденти колективу щось розкажуть, як їхнє бачення роботи, ви позадаєте питання. І вже після цього з трьох когось одного ж таки оберуть. Але мушу сказати, що тільки через спілкування з колективом повинен пройти теж оцей етап. Тобто ж не можна колектив взяти і сказати, що приймати участь в обговоренні, так, але не забирайте ж і наші повноваження. Все-таки депутати будуть голосувати і затверджувати цю кандидатуру. Ну, ви погодитесь, так? Звичайно. Ну, мабуть, це нормально, так? Можна депутатів? Тобто ж, ну, якщо до мене більше питань нема, будь ласка, будь ласка. Євгеній Миколаївич, головний бухгалтер, я хочу ще додати моїх побажань від нашого всього колективу. Справа в тому, що ну я зрозумію, що багато депутатів, які спілкуються із аналогічних структур, як наша фармацевтична, але вони приватні. Ну це ні для кого не секрет. Ми це постійно говоримо на комісії. От у нас зараз у фармацевтичній галузі дуже велика конкуренція, і платять комерційні структури дуже високу заробітну плату. Саме завдяки тому це ні для кого не секрет, що вони платять її в конвертах. Я думаю, з цим варто боротися, і вони переманюють наших людей. Хотілося, щоб дійсно, дякуємо вам за розуміння, щоб депутати послухали і тих, які дійсно цим соціальним навантаженням займаються, тому що в нас вся прозора зарплата, всі прозорі податки, в нас абсолютно нічого немає непрозорого, ми сплачуємо додаткові податки і в бюджет обласної ради. Тому хотілося дійсно, щоб послухали більше
Може, навіть це будуть колеги з інших областей, але саме що в комунальних структур, якщо там хочуть неупереджену точку зору, ну працюєш там Чернігів, Кіровоград, були ситуації, може в них послухати точку зору, як саме працювати, тому що ну багато говорять, але при цьому всьому не оплачують ні лікарняних, ніякого соціального пакету, не виплачують зарплату офіційну. Тому б хотілося, щоб депутати прислухали саме до таких, до комунальних підприємств, працівників. Ірина Миколаївна, дозвольте питання, прохання. Ви як заступник голови обласної ради, тут таке прохання, перший заступник голови обласної ради, до вас прохання від нашого колективу, допоможіть розібратися в доцільності перебування Майбурна на цій посаді. Тому що він дестабілізує. От давайте одразу розставимо крапки над... Ви знаєте, я вам відверто в очі зараз скажу, я в оцей конфлікт влазити не буду, от правда, не буду. Тому що ну, це буде з моєї точки зору не етично. Його призначав голова обласної ради. І мені зараз сюди займати якусь одну чи другу сторону, мені краще, як можна швидше прийняти це положення, щоб обрали керівника і призначити його. І все. От я можу ображатися, я не буду влазити. Це вибори нам скільки шкоди нанесеш. А чого він вам нанесе шкоди? Ну, чого? Ну, як ще одне отак доповнення. Я думаю, ви розберетеся. Я хочу сказати, що коли він до нас з'явився, во-первых, то, що він не познайомився з нами, то ладно, ще півбіди. А друге, то, що він обігав фірми, з якими ми працюємо. І після цього зразу у нас ціни полізли вгору. І набагато. Який це? Я це правду говорю. Хай всі скажуть. Це новості. А яким чином вони полізли в гору? А от так. Ви розставили рахунки? Ми нові договори заключаємо. Значить, це і Баден, це і Оптима. В общем, сам я не знаю, що він там говорив нашому начальнику, коли він відлучався і не був на роботі в цей час. Но нам фірми сказали, цей місяць буде так. І не дзвоніть нам, і не говоріть. До першого числа ніяких розмов не буде. Ну, це як? І як нам працювати, щоб у нас були ціни дешеві, щоб ми все могли робити по-чесному? Знаєте, я вам скажу, він хто? Перший заступник? Ну, перший заступник. А оце хто сидить? Керівник? Так, да, керівник. Ну, так. Так він його не спрашує, не доповідає. Немає на роботі, то немає на роботі. Ну, я не знаю. Ну, тут уже якось керівник повинен... Ви знаєте, ну, люди добрі, ну, не моє діло влазити в вашу господарську діяльність. Інакше ви потім скажете, а ти, Євген Миколаївич, чого ти приліз? Тоже поїдеш кудись дивитися? Ну, давайте так. Воно... Я зрозумів, але ось керівник сидить, оце керівник сидить, так? Йому ж підпорядковується перший заступник. Ну, так от хай він віддав вони з ним порядку. Дякую. Шановні колеги, дякую вам за увагу. Євген Миколаївич, ми дуже вам вдячні. Ми почули слова грамотної, мудрої людини. І дуже приємно, що ви поспілкувалися і трішки зняли наше таке напруження в колективі. Дякую. В колективі, думаю, ви саме це відчули. Шановні друзі, приходьте на комісію, ну не всі ж такою юрбою, але щоб ви ж теж не зривали. Де представники є, прийшли, послухали, сказали свою точку. Повірте мені, я на комісії буду сидіти і слово, як головуючий, обов'язково вам надам. Дякую вам. Дякую.